Встигнемо. Ще до офіційного відкриття сорочинського ярмарку на торгових площах вирує життя. Майстри, артисти та колективи. Місце на найбільшому в країні торжищі є для всіх. Причому виступають не лише на сценах чи майданчиках, а й, наприклад, як колектив «Журавка» із Харківщини ексклюзивно для Алтави. Ав'ярини за двором, Проведення сорочинського ярмарку – не лише візитівка Полтавщини, а й момент гідності, переконують організатори. Адже такий захід під час війни демонструє характер українського народу. Ми не переможні, ми не зламні. Тут, де ми проводимо сорочинський ярмарок, він проходив і до нас 2 століття. Тому він буде проходити і далі. Він стверджує незламність духу нашого українського народу. На відкриття запрошували гостей до символічної хати Хіврі. З-поміж них і колективи з Луганської та Донецької областей. Тож, Україна єдина. Не вистачає лише миру. Сорочинський ярмарок 2015 офіційно відкрили. Традиційно гучно, велелюдно та по-гоголівському гостинно. Втім, кого пускати до хати, цього року перевірятимуть ретельніше, зважаючи на ситуацію в країні. Для безпеки гостей ярмарку працюють спецпризначенці, правоохоронці та профільні служби. Кажуть, що більше контролюватимуть автотранспорт та встановили додаткові камери спостереження. Переконують, у сорочинцях безпечно. Здійснюється пропуск особливо транспортних засобів, які задіяні в місці проведення заходу, вони мають відповідні перепуски, ці транспортні засоби оглядаються. Інші транспортні засоби розміщуються на визначених місцях паркування. Товари українських виробників та продукція з усіх куточків країни. Усе це можна придбати на ярмарку. Також пригощають смаколиками та напоями. Голова облдержадміністрації Валерій Головко під час символічного обходу ярмарку все спробував і пообіцяв. Наступного року українських виробників в сорочинцях буде ще більше. Очільник області з пустими руками звідси не поїде. Я хочу придбати 2 вишиванки своїм онучкам. У мене 2 внучки, 2 роки, 3 роки. Тому я рухаю. Ні, звичайні, абсолютно звичайні. Киянин Петро Онопрієнко на торжищі вперше. На Полтавщину приїхав спеціально поярмаркувати. Враження у чоловіка тільки найкращі. Зізнається, за гостинність та красу нашого краю ладен пробачити навіть дещо завищені ціни. Є що купити, є що з'їсти, є що випити. Ну що ще людині треба? Більш нічого. Дуже вдячні вам за цей настрій, який ви даруєте людям. На ярмарку, як завжди, демонструють свої здобутки не лише великі підприємства, а й народні умільці. Серед них – Олександра Пренко з Кіровограду. Жінка в сорочинцях вже 7-й рік, має постійних клієнтів та попит на продукцію, адже її техніка унікальна. На всій земній кулі ніхто такі розробки не зробив. А це килимова техніка, вироблені от такі гарні ляльки. Від самої маленької, якщо ви тут побачите, маленька грівенька або маленька лялечка. І до великих, і навіть немає обмежень для розміру таких робіт. У меню ярмарку страви на будь-який смак, ціни різні. Такі от класичні вергуни, приготовані за стародавнім рецептом, продають по 10 гривень. Цьогорічний сорочинський ярмарок гостинно пригощає вергунами, вергуницями, вергунищами, вергунятами, виготовленими зі пшенички, вирощені на щедрій полтавській ниві, з додаванням кислячку, яєчок, цукру. Сорочинський ярмарок – це не просто базар. Минули ті часи, коли сюди з'їжджалися за дефіцитними товарами. Нині люди здебільшого шукають не хліба, а видовищ. Останніх у цьому році ще більше, аніж зазвичай. На відкритті народного дійства публіку розважав відомий український гурт «Зідзьо» та менш відомі, але від того не менш цікаві аутентичні колективи. Купити все і навіть іще трішки можна на головному торжищі країни. Мистецтво народне та сучасне тут продемонструють і навіть навчать його творити. Майстер-класи, народні умільці, різноманітна кухня. Усе це сорочинський ярмарок 2015. І чекають тут до 23 серпня. Із відкриття сорочинського ярмарку Анастасія Веретова, Микола Янко. Для полтавських телевізійних новин.